Це кадри перших місяців завойованого мирного життя. У оптимістичних сюжетах офіційної кінохроніки війна ще нагадує про себе руїнами і кістяками згорілої техніки, але в жодному з них немає її головної страшної спадщини – людських каліцтв. Єдиним офіційним інвалідом в Радянському Союзі був безногий льотчик Олексій Маресів, та й те завдяки фільму «Повість про справжню людину». Але ж усі, хто жив у той час, пам'ятають, як багато покалічених солдатів виконала війна у наше життя. Та серед кілометрів плівки знайшовся лише один цей кадр. Тільки в боях з Квантунською армією до госпіталів потрапило 25 тисяч поранених. Більшість вийшла звідти інвалідами. Все повторювалося, як і на Великій війні з Німеччиною. Брак медикаментів, віддаленість госпіталів і, як результат, єдине радикальне лікування – ампутація. Це останні кадри, на яких знято покалічених людей. Більше хроніка про них не згадає. Ще на початку року заступник наркома Держбезпеки СРСР Богдан Коболов підписав наказ. Цілком таємно. Фотознімки інвалідів вітчизняної війни, що демонструють каліцтво, отримане в результаті важких боїв на фронті, таке як ампутація кінцівок, спотворення обличчя, осліплення та інше, з листів польової пошти вилучати. Понівечених людей було понад 2,5 мільйони. Але в парадній хроніці солдатам належало повертатися додому здоровими. Тож подальша доля безруких, безногих, спотворених вогнем людських осколків війни назавжди залишилася за кадром. Багато хто з них будуть жебраками і безпритульними. У когось усі рідні загинули, а хтось добровільно відмовився від сім'ї і попросив повідомити, що пропав безвісти. Відходи невичерпного сталінського резерву, що втратили парадний вигляд, не вписувалися в благосний образ повоєнного життя. І міністр МВС Круглов видає черговий циркуляр. Таємно. У великих містах країни має місце таке нетерпиме явище, як жебратство інвалідів. Вони відмовляються від направлення в будинки інвалідів або самовільно їх залишають. Було б доцільно частину цих наявних будинків перетворити на будинки закритого типу з особливим режимом. Ці стурбовані своїми справами громадяни країни не знали, а може й не хотіли знати, що десятки тисяч їхніх колишніх захисників в одну ніч опинилися в міліцейських камерах. Обвішаних нагородами, але нікому не потрібних людей завантажили в теплушки і відправляли у ті самі будинки закритого типу. Сьогодні пам'ять про них зберігають лише горбки безіменних могил та замальовки, які на свій страх і ризик зробив художник-подвижник Геннадій Добров. Вдивіться в них. Це і є справжнє обличчя війни. Прип'ять